Якщо ви думаєте, що у нас все відбувається за законом, вам до нас все по безпреділу. Ми починаємо, і Роксана Руно з вами. Він працював з трьома президентами: Міністерство оборони, військовий аташе, аташе з питань оборони, Служба безпеки України і нарешті політика, публічна політика. Ігор Смішко з нами сьогодні. Вечір добрий. Добрий вечір. Ви екс-очільник СБУ 2003-2005 роки і голова партії «Сила і честь». Я зазвичай кожну програму розпочинаю з таким собі реквізитом, що в бізнесовий момент в нашій серйозній штуці. І коли я намагалася вигадати, продумати, це предмет, з яким може асоціюватися напряму тема або топовий гість. І я нічого не вигадала на вашу тему. З чим би ви себе... Що б ви мені запропонували? Давайте так. Ви знаєте, ну це можливо до певної міри вже традиція в нашій державі. Мене весь час асоціюють з останньою посадою моєї голова Служби безпеки. Так. Хоча на цій посаді я перебував 1 рік і 4 місяці по переводу з Міністерства оборони. Я кадровий військовий з 1972 року, це дуже давно було, пішов в військове училище по рангу академії. І все моє життя до 2003 року – це служба в Збройних силах. До 91-го року – це служба в лінійних частинах ракетних військ протиповітряної оборони, а потім науково-викладацька діяльність. 91-й рік я зустрів одним з наймолодших докторів технічних наук навіть по рамках Радянського Союзу, професором системного аналізу, виконуючим обов'язки начальника науково-дослідницького центру Академії протиповітряної оборони в місті Києві. І один із перших офіцерів, який почав приймати участь в створенні Міністерства оборони України. Тобто щось з військової тематики мало зараз стояти на столі. Ви знаєте, забрав багато, може, часу у вас, але от зараз, пригадуючи, це було дуже гарне життя, тому що я був долучений до створення головок самонаведення наших ракет, високоточної зброї, протиповітряння, протиракетна оборона. Мав багато винаходів в ті часи, молоді часи. Інколи навіть за реалізацію серійного виробництва я отримував вартістю «Волги» винагороду за втілення в реальної техніки своїх розробок. І драматично все помінялось в 1991 році. Щастя будувати українську армію незалежної України. Я був 17-й в Міністерстві оборони, який прийшов офіцер. І мені доручили фактично створювати експертну наукову раду Міністерства оборони. Я був відповідальний науковий секретар. Але за декілька місяців запропонували долучитися до створення стратегічної зовнішньої розвідки незалежної України, тому що її не було. І з 92 по 96 рік я провів в Вашингтоні на посаді... Ми зараз не всю вашу біографію, я сподіваюся, слухаю. Дякую, Ігорю дякую. Тобто, спеціальні служби, я прийшов в незалежній Україні. Так. І це було виключно воєнна зовнішня розвідка. І тільки в СБУ я пробув по переведенню із Міністерства оборони 1 рік і 4 місяці. Так що часто, коли мене представляють просто колишні керівники СБУ, я дуже вдячний цій шановній організації, дуже багато я дізнався там, дуже шаную її, особливо середній професійний склад, який допоміг у 2004 році нам без крові трагічну ситуацію помаранчеву революцію пройти. Але на завершення, я все ж таки військова людина, військовий вчений, ну, мабуть, дипломат в першу чергу. Ура! Щось з військової тематики. Не змогла б я за день, за добу відшукати, але принаймні буду уявляти, з чим і з ким ви себе асоціюєте. Ну, такий творчий шлях у вас насичений, як то кажуть, згадати є що, от розповідати то не дуже. Якщо повертаючись все ж таки до Служби безпеки України, безпека, мене цікавить зараз в Україні ви або люди просто, вони можуть себе відчувати в безпеці? Ні. Не можуть, і це саме і спричинило до того, що декілька років я для себе прийняв драматичне рішення
драматичне, тому що я ніколи себе не відчував політиком. Я ніколи не був політиком. Дуже важливо мати дефініції. Це як кібернетик, я вам скажу. На Заході це знають. Політик – це той, хто обирається до органів влади, виборці йому доручають займатися політикою, або він призначається по політичній квоті, коаліції, яка отримує владу в країні, на певні держави керівні. Я ніколи не призначався по квотам до 2005 року, і ніколи всі свої посади я не отримував внаслідок того, що... Тобто політики дуже треба обережно з цим. Це питання не, от кажуть, молоді політики. Це не фізичний, зріст. І політику я прийшов тому, що я почув себе, не тільки я, а моя родина і країна опинилися в небезпеці. Зараз ніхто не може у нас відчувати в країні себе в небезпеці, тому що органи державної влади втратили керованість, це моя особиста точка зору. Непрофесіоналізм в органах державного управління давно загрожує національній безпеці і обороні. І маніпуляції з тим, що ми демократія, і у нас можна по демократичним правилам, кожна нова сила приходить до влади, і вона зачищає керівні посади, приносить майже з вулиці людей некомпетентних до влади і каже, ну так робиться в придемократіях. Так при демократіях не робиться. Тому що там, перед тим, як це нові політичні такі обличчя призначити, там закони роблять, по яких 90% не політиків, а професіоналів захищають законом, що ці нові керманичі політичні не можуть їх звільнити. Ігор, у нас вимили цю структуру. І тому у нас зараз на сьогоднішній день безпека і зовнішня, і внутрішня, в залежності від некомпетентних людей, самозакоханих, які себе вважають великими політиками, які не являються фахівцями. Це все одно, що ми би взяли за хірургічний стіл, поставили монтера, а хірурга би заставили би ремонтувати мережі електро. На жаль, це дуже впливає на внутрішню і зовнішню безпеку. Ігор Баканов, його рівень професійності, на вашу думку? Я не можу оцінювати його рівень професійності по двом причинам. По-перше, я його не знаю особисто. По-друге, він політик. Він людина цивільна, яка, очевидно, ніколи не працював в органах безпеки. Для Швейцарії це було б, можливо, непогано. Там є можливість в сталій демократичній системі поставити навіть людину, чисто політика, на посаду керівника спецслужби. Але там же 99% – це не політики, а професіонали. І вони завжди його поставлять в рамки того політика, який спробує втрутитись в питання професійної роботи. Міністр внутрішніх справ Німеччини – політик. Але якщо б він попросив би, щоб йому статс-секретар, це друга за посадою людина, принесла якусь кримінальну справу на стіл, він би запитав, а навіщо вам воно потрібно? І це міг би бути останній день роботи цього міністра. Тому що там прописано, конкретними справами займається професіонал. А статс-секретар, він ніколи не міг би бути політиком. Він років 40 від поліцейського нищу йде до цієї посади. Тобто, ви, якщо робите там таку розведено, аналогію? Там розведено. Угу. У нас цього нема. А тому у нас ті, хто приходять політики в керівництво спеціальних служб, силових структур, інших відомств, вони починають під себе будувати вертикаль. От він знає кума, друга, друг знає іншого друга. Вони навіть повертають вже вибракованих колишніх так званих професіоналів, яких система професійна вибракувала. Але вони кажуть, я особисто відданий тобі, твоїй політичній партії. І інколи ставлять... За лояльність. І за лояльність його назначають на посади через 5-6 етажів його можливих спроможностей. І при цьому будується вертикаль вже відданих якійсь політичній партії, якомусь клану людей. Зараз які це відбувається абсолютно... в Україні? Це відбувається з 2005 року, а зараз воно дійшло до гротеску. Всі ці роки вимивався професіоналізм із силових структур. І ми прийшли, що ніхто у нас в країні не відчувається небезпечним, як зовні, так і внутрішньо. Ви назвали 2005 рік, очевидно, тому що саме цього року ви пішли з Служби безпеки України. Ні, не тому. Я пішов в Службу безпеки
Ну, очевидно, безумовно, для мене це була, я б вам сказав, неправду. Це б до певної міри була трагедія, що мене, згідно з законом, не відкомандували назад Міністерство оборони, мені було 49 років, я б грав полковник, і по Конституції законом не мав права робити цього президент Ющенка, а він зробив. Ну, президент. Але саме тоді Турчинов, перша цивільна людина, прийшла на посаду голови Служби безпеки і почали призначати на Міністерство оборони, в інші силові структури, політиків, лоялістів, які були ну, фахово непідготовлені для виконання своїх обов'язків. А Янукович прекрасно цей прецедент зробив ще при Ющенку, більш-менш оглядалися на будь-які. А Янукович взагалі почав призначати громадянів Російської Федерації. Він взагалі почав призначати людей лояльних іншої держави. На який рівень він почав призначати цих людей? Ну, міністр оборони, ви пам'ятаєте, що у нас був двічі два міністри оборони з Соломатіна, це громадяни Російської Федерації. Керівник Служби безпеки, у нього був призначений людина, яка тільки в 96-му році він приїхав з Росії. Він фактично також мав російський паспорт. З 91-го року всі, хто знаходився на території Росії, всі військовослужбовці і всі, хто вчився там, навіть в вузах, вони всі по указу президента Єльцина мали отримати російський паспорт. Скільки таких людей зараз в силових структурах України? Для того, щоб я вам дав відповідь на це, на вашу думку. Це треба, на мою думку. Я думаю, що дуже багато. Фактично, на сьогоднішній день цим ніхто не займався. У нас законодавство прописано так, що подвійне громадянство ми не визнаємо, але нема алгоритму, яким чином позбавити, якщо ми дізнаємося про подвійне громадянство. Ми себе не захистили так, як захистили себе західні країни. Там є в європейських розвинутих країнах, в США може мати канадський паспорт, там британський, але якщо ви йдете на державну службу, якщо ви йдете в Збройні Сили, спеціальні служби, ви залишаєте, ви припиняєте громадянство там. Це офіційно відслідковується. У нас нема системи відслідковування цього. І все, що накопичилось, ще не забувайте, що до 2005 року ну, в Росії ніхто не вважав ворогом. І дивилися на ці речі, ну, має паспорт. В законодавстві це ж, знову ж таки, це ж не Служба безпеки визначала, не спеціальні служби, як законодавство повинно бути. До речі, багато разів ми писали про це. Але політики не приймали змін до законодавства, щоб запобігти тому, що Янукович блискуче використав. Тобто, тому що у них у самих є паспорт другий. Безумовно, і це дуже загрозливо. Другий паспорт у людей, які є при вищій державній владі, особливо в спецслужбах, це не лояльність до своєї держави автоматично, тому що в неї є запасний аеродром. Пересічна людина має 5 паспортів, але, знову ж таки, обмеження повинно бути до країн, які з тобою не ведуть війну. Але, якщо ти йдеш на державну службу, то ти повинен припинити, офіційно припинити громадянство інших країн. Все одно, повертаючись до питання, на вашу думку, скільки таких людей зараз у вищому керівництві? Я не можу вам знову таку цифру назвати по тій причині, їх що більше, їх багато, стало менше. Їх багато, тому що безкараність породжує нові злочини. Злочинці породжують нових злочинців. Коли вони побачили, що наявність закордонного паспорту не приводить до будь-яких наслідків, люди, особливо ті, які мають гроші, які в офшори перевели свої капітали, люди, які вже мають певні зв'язки з іншими країнами, в тому числі і з країною-агресором, вони тільки збільшили можливість собі мати запасні аеродроми. В нинішній службі безпеці є люди на вищих, на вашу думку, знову ж таки, вищих керівних посадах з російськими паспортами? Я думаю, що є. На вищих керівних посадах? Я думаю, що є. Повертаючись, знову ж таки, до питання, коли розвалили і хто розвалив Службу безпеки. Ну, Служба безпеки, воно в назві, вже закладений зміст роботи, має займатися питаннями національної безпеки, не економічними злочинами, не доїти бізнес, не вирішувати питання політичних опонентів. Хто і коли, ну от ви сказали, з 2005-го почався процес розвалу? Я скажу, що цей процес всіх силових структурах з 91-го року він тлів. Я не хочу з вами бути абсолютно нещирим.
Мені приходилось навіть подавати відставку у 2000 році, коли я був не згоден, будучи керівником воєнної розвідки. Ми співпрацювали з західними спецслужбами з дозволу президента в рамках закону по міжнародним організованим злочинним угрупуванням, до речі, керівництво яких знаходилося під певним контролем спецслужб, в тому числі і Росії. І коли я побачив, що керівництво Служби безпеки з ними співпрацює, я цього не зрозумів. Я пробував достучатися до президента, але йшли наступні вибори. Так сталося, що я зрозумів, що я нічого не можу робити, я просто подав відставку. І з посади генерал-полковника був відправлений на посаду полковника за кордон. Тобто у нас і тоді були тривожні симптоми. Але ж, треба віддати належне, другий президент зробив певні висновки, коли він воєнну розвідку обезглавив, і вона перестала бути другим каналом інформації, альтернативної до Служби безпеки. Це кінчилось касетним скандалом, це кінчилося трагедією Георгія Гангадзе, це кінчилось тим, що нам було заблоковано рух в Європу на декілька років. Мене повернули з Швейцарії, з дипломатичної моєї місії. І саме тоді я спочатку працював в Раді національної безпеки, а потім перевели в Службу безпеки. І чистка певна навіть тоді була проведена. Десятки генералів були зняті з посад. Ви пам'ятаєте, була відкрита справа про контрабанду крилатих ракет в Іран і Китай. За цим стояли вищі офіцери Служби безпеки, в тому числі і Міністерство оборони. Вели все розслідування. Вони виходили на вищі щаблі влади. Але Ющенко прийшов, фактично всі справи були розвалені, а ті офіцери, які були звільнені з посади, вони повернулися потім знову на керівні посади. Але все ж таки система, бачите, спрацьовувала. І другий президент такий, щоб там не було, він розумів, що він, якщо помилку робив, він її виправляв. Але після повний хаос наступив, повний розвал. Тому що Ющенко абсолютно був не готовий до цієї посади. Про Януковича говорити. Янукович, він взагалі, він щиро вважав, що якщо у нього офіцери мають подвійну лояльність до України і Росії, то це нормально. І це привело. А Зеленський, на вашу думку? На сьогоднішній день я вже можу сказати, що, на жаль, діючий президент, він ніколи не був фахівцем в сфері оборони і безпеки, в галузі роботи правоохоронних органів, спеціальних служб. І ті його найближчі радники, вони де-факто по діям проявляють некомпетентність в цій царині. І, на жаль, на сьогоднішній день я не бачу, що в сфері національної безпеки і оборони ми є захищеними професійними діями тих інституцій, які відповідають за ці напрямки. Чим Зеленському за гроші? Ви наводили приклад, що Кучмі стався там касетний скандал, його прослуховували, справу Гонгадзе і все таке інше. Чим Зеленському загрожує така некомпетентність його радників? Да всім президентам це загрожує в нашій країні одне і те ж. Я ще в 90-х роках, ще перед прийняттям нашої Конституції, певні свої висловлював тільки по вертикалі підпорядкування, що наша система, ми копіювали систему управління російську. Це авторитарна система, де президент фактично всім керує. Прем'єр-міністр – це номінальна фігура, тому що в нього нема спецслужб, охоронних органів. Він без очей і без вух. І це зроблено було, скопіювали ми систему російську, в якій можна весь час списувати все на прем'єрів. Президент гарний, він нічого поганого не робить, а от прем'єр, поміняємо прем'єра, все нормально, випустили пар. Повністю контрольована Верховна Рада в Росії. У нас це не вдавалося. І перші два президента, якраз Володимир Зеленський, мав унікальну можливість, ця авторитарна система, він її отримав, в такому вигляді, яку не мав ні перший, ні другий президент, ні Кравчук, ні Кучма. Бо в нього було монобільшість в парламенті і авторитарна система, в якій він дуже швидко міг провести необхідні політичні реформи і змінити її з авторитарною на демократичну. Але він і уявлення не мав, що робити. Він ніколи цим не займався. А це не можна прийти з вулиці і зрозуміти, що таке політична надбудова при демократії, як воно робиться, що таке економічний базис, яка економіка повинна живити цю надбудову, щоб підняти рівень середнього класу. Нема 50% середнього класу, про яку демократію говорити. І отже,
Він вважає, він має абсолютну владу в країні, але він її номінально має, тому що у нього 24 години на добу, він людина. Йому треба спати. Його найближчі радники на сьогоднішній день, глава адміністрації у нас – це віце-президент. Він наче ні за що не відповідає. Перед Кримінальним кодексом він ні за що не відповідає. Але він слухавку бере, і він може прем'єру, голові Верховної Ради дати побажання. І ці побажання виконуються. При демократії це кримінальний злочин. Тому що не може виконавча гілка влади впливати на законодавчу і на судову. Але вона впливає. І от це веде до того, що заручник, президент, на сьогоднішній день є заручник свого найближчого оточення. Яке, коли він спить, відпочиває, яке його, йому дає тільки ту інформацію, яка вигідна їм, їхнім групам. І він не контролює. У нього жодних важелів контролю немає. Для того, щоб контролювати, повірте мені, це треба по всіх щаблях влади пройти, знати ці механізми, технологію цього процесу. Він не знає цього. Він довіряє тільки маленькому своєму оточенню. А оточення вибудувало феодальну систему. Васал мого васала, не мій васал. І, на жаль, дива не буває. Це може привести до трагічних наслідків, в тому числі, можливо, дуже, дуже чесної, порядної людини, яка щиро хоче щось зробити, але вона не знає механізмів. Трагічні наслідки – це що? Знову змотуть? Перевибору, не досидиться. Ну, ви знаєте, ще перед другим туром виборів, коли мене запитували після першого туру, за кого голосувати, я щиро сказав, як в старій демократії, як в Британії, припустимо, перший тур, голосуйте серцем і головою, включайте голову, думайте на кандидати. Але другий тур, коли два залишається, голосуйте за найменше зло для країни і для вашої родини. Але, я там же додав, але ці два, хто залишились, на жаль, я знову, як колись сказав перед виборами Януковича і Тимошенка, на жаль, дострокові вибори дуже вирогідні. Готуйтесь до строкових виборів. Є шанс усіх кандидатів, хто не виграли минулого разу. У мене, знову ж таки, завершуючи тему Зеленського, ви сказали, що там прем'єр без підтримки. Ну, це зрозуміло, тому що там силовий блок під президентом. Зеленського силовики, на вашу думку, підтримують? Ви знаєте, а як вони можуть його підтримати? Вони взагалі його знають, чи він їх знає? От сказав, силовики. Він призначив... Це очевидно, не людина з їхнього середовища. Ну, давайте почекайте, відверто. Він представив людину керівником служби, який він довіряє. І, може, у нас прекрасні у них стосунки. Але цей людина, Баканова, яка стала... Баканова зараз ворота. Пан Баканов. Угу. Але він, що знав Службу безпеки, він знає декілька людей, можливо, які були доточні до Служби безпеки. Він їм довірив. Вони починають створювати, як в феодальній системі, знову ж тобі, герцог, барон, граф, віконт, рицар, васал, мого васала, не мій васал. Вони відбудовують кланову систему. А ця кланова система, вона працює сама по собі. І яка у них лояльність до президента? А у президента що є? Ідеологічна партія? Вони що сповідують там? Консерватизм, лібералізм, вони навіть цих слів не знають. Яка може бути лояльність? Служба безпеки не лояльна до президента. Служба безпеки на сьогоднішній день, не треба говорити про всю Службу безпеки. Служба безпеки – безліч порядних людей, прекрасних фахівців, але... які, ризикуючи кожний день, інколи з травматичною зброєю, без підтримки Альфи, виходять на перехват злочинців. Середня, нижча ланка Служби безпеки, вона довела в 2004 році. Ми про це будемо говорити. Саме краще по підготовці в нашій країні. Але вище керівництво, від яких залежить все – це ж організація, де все залежить від команди. Нема команди, вони діють. Я про що тобто, і говорю? Тобто не вся служба, а ми говоримо тільки про найвище політичне призначене керівництво. Про людей, які можуть надавати накази і відповідальні за певні процеси. Я ж говорив, що політик – це той, хто може приймати стратегічні рішення, видавати накази. І від імені держави він володіє кадровими, фінансовими і іншими ресурсами державної країни. А от вище керівництво до нього нелояльне, і це небезпечно. Сподіваюсь. Стосовно, знову-таки, нелояльне. Mm-hmm. Що таке нелояльне? Якщо в сенсі захисту державних національних інтересів, я не можу сказати, я не мав прикладу і в історії не бачив, щоб подібна система лояльних людей приводила до влади.
Можливо, там є якісь унікальні люди, для яких поняття честі на вищі сьогодні, а я не бачив таких. От ви говорили про політика, який не може очолювати силовий блок. Ну, я зараз говорю дуже умовно. Арсен Аваков, який очолює МВС і називають його найпотужнішим зараз міністром, це по-перше. І на кого його змінити, якщо волають, ну, так, Авакова геть? Ваша думка? Ну, ви знаєте, я ж не пересічна людина, яка волає, на кого щось змінити. Ми ж говорили про політику, а я вчусь бути політиком. І вивчаю дуже теорію навіть цього питання. Я ніколи знову не був при владі внаслідок виборів, або мене ніколи не призначали на посади по політичній квоті. Я професіонал і кадровий військовий, який дійшов до генерал-полковника не по політичним квотам. Я не був членом партії перших двох президентів. Але Аваков, він чистий політик. Ви з ним знайомі але особисто? Але він особисто, я з ним зустрічався, мені здається, один чи два рази в житті. Це вольова людина, розумна людина, політик. Ну, те, що він залишився при... Він прийшов при одній політичній силі, а залишився при другій. Це говорить про те, що про політиків кажуть. Політика – це мистецтво можливого і зв'язки. Бісмарк сказав, мистецтво можливого, а Черчилль ще додав, і зв'язки. Тобто він чистий політик. Тепер, задоволений чи я реформою поліції? Ні. Я з самого початку, коли тільки вона починалася, я говорив про те, що не можна реформувати один правоохоронний орган відокремлено від інших. Це гарантовано поведе до погіршення цього. Правоохоронна система повинна бути, правоохоронні органи спецслужби, реформовані одночасно з чітким розподілом повноважень. Тут, що відповідає, хто їх контролює, як координується їх робота і які результати повинні на виході бути. 1947 року закон про національну безпеку США. Відкрийте його. Там розписано для всіх силових структур обов'язки навіть на рівні директора департаменту. Цього нема. Тому Аваков на сьогоднішній день, ну, він проводив реформу, єдиний, який проводив. Яка вона? Я вважаю, що вона не ідеальна. Найсильніший зараз, але ніхто міністр. Інший нічого не робив. І якщо ви говорите про те, що зараз його міняти, ну, знову, це питання ж не до мене, це до президента, він повинен думати. Але на сьогоднішній день, ну, а на яке силове відомство він може опертись? З точки зору ми дивимося на політиків. Тобто, це питання до президента, не до мене. А до на Авакова він, на вашу думку, може зараз опертися? Я про Зеленського кажу. Я не є інсайдером політики президента Зеленського. Я, як ви, наблюдаю за цими питаннями тільки ззовні. Тому я не можу вам сказати, ну, на вашу думку. Якщо я знаю якусь, припустимо, інсайдерську інформацію з, ну, скажімо, з конфіденційних джерел, ну, на то вона і інформація конфіденційна, для того, що я не можу її оприлюднювати і говорити. Це припущення. Це я припущення вас припущення. Не запитую. Я ж не запитую, на сьогоднішній день ви бачите, що Міністерство внутрішніх справ, ну, ми бачили останні теракти. Я ж говорив, що мене дивує, що теракти – це повинно антитерористичний центр СБУ проводити ці речі. Це їх підслідність. Якщо у нас демократія і конституція діє, то всі повинні виключно діяти по закону. Кримінально-процесуальний кодекс визначає, хто займається терористичними актами. Коли інше відомство займається цим, це говорить, що це єдине, на що може спертись президент. Де-факто. Практика – критерій істини. Є конкуренція між нині, між СБУ і МВС? Вона завжди існувала, всі часи, всіх країнах світу. Між правоохоронними органами і спеціальними службами є певна конкуренція, це нормально. МВС зараз виглядає в Україні сильніше, принаймні з точки зору керівництва і управління. З точки зору отримання інформації оперативної, ну, як структура, СБУ завжди була набагато більш потужніша. Але я можу вам говорити про структуру до 2005 року. 2005 року я не служу. А що стосується Міністерства внутрішніх справ, то воно більш потужніше, ніж Збройні сили. Порахуйте, скільки в Збройних силах. Там 250 штатна, а насправді десь біля 200 і 300 з чимось в Міністерстві внутрішніх справ, плюс Національна гвардія. Як силова структура, особливо внутрі країни, це саме потужне.
Ви згадували Великобританію, Черчилля, проводили там певні паралелі. Ну, вислови, мені хочеться з сьогоднішньої України провести одну паралель. Кім Філбі, один з найвідоміших радянських агентів у Великій Британії, він очолював відділ контррозвідки в МІ-6. Ну, тобто він був покликаний боротися фактично сам з собою, тому що він мав... На меті його роботи було розвідників радянських у Великій Британії якось там ловити, як це вся шпигунська історія. Він 30 чи 20 років він працював під прикриттям. І тут ми дізналися цікаву таку штуку. Ще в квітні 20-го року, якщо не помиляюсь, Валерій Шайтанов, це генерал-майор чи генерал-лейтенант Служби безпеки України, був затриманий. І Баканов звітував, що це один з найгучніших було затримань і один з найвідоміших високопосадовців, який займався тим, що плани АТО, плани операції об'єднаних сил, все це зливав, був завербований ФСБ Росії. Що йому кілька років вдавалося, все-таки були якісь там певні, в 15-го року його мали звільнити, він потім повернувся, хоча були там гучні справи, всі сподівалися, що він тут не буде працювати. Якщо говорити про Велику Британію, Кім Філбі, там спрацювали, ну, якісь зв'язки там дружні, з одного кола, не повірили просто. Там керівництво не могло уявити, що така людина на такій посаді може працювати проти своєї країни. Тут так само, його звільнили, потім Порошенко його поновив на посаді. У вас не викликає якось питань, паралелі, що відбувається, ну, на такому високому рівні? Жодних паралелей тут нема і бути не може. Кім Філбі – природжений аристократ. Людина, яка щиро повірила в ідею комунізму. Він бачив вади капіталізму в Британії його часів. Він був тільки один із п'ятірки Кембриджської. Всі закінчили Кембриджський інститут. Вони ініціативно почали працювати на радянську розвідку, не взявши жодної копійки за весь час їх роботи. Я думаю, що Кім Філбі, коли він в Радянський Союз приїхав, він викладав в розвідувальних інституціях, які готували розвідників. Це була трагедія для людини, тому що він побачив, що реальний комунізм – це не те, що він прочитав у Карла Маркса і таке інше. Але ця кембриджська п'ятірка абсолютно щиро вважала, що володіння ядерною зброєю тільки одної країни спокусить будь-яку владу цієї країни до непоправного. Вони вирішили, що треба допомогти другій країні найпотужніші той час. Тобто це були ідейні борці за справедливість, як вони собі її розуміли. Але в кінці кінців, я думаю, це певне було розчарування в них. З Шайтановим, ну про що ви говорите? Це абсолютно різні фігури. Кім Філбі, який фактично за один крок до того був, щоб очолити британську секретну службу. Він був офіцером зв'язку між британською розвідкою і американською. Допомагав створювати центральне розвідувальне управління. Аристократ і щира людина. Навіть він помилявся, але він це робив з кращою. Щиро подвійно життя вів. Послухайте, він щиро вірив в те, що він хоче врятувати людство. А от Шайтанов? Шайтанов. Це абсолютно інша історія. Все, що ми знаємо, про Кіма Філбі написані десятки книг, відкриті архіви. Що ми знаємо про полковника Шайтанова? Те, що сказали, що він передавав інформацію, ви в суді бачили вирок, чи ви архіви відкриті бачили про те, що він передавав? Поки ми тільки знаємо про те, що було заявлено прес-службою Служби безпеки і те, що йде слідство. Давайте дочекаємося суду. Ви не вірите, ну, умовно. В те, що я вірю чи не вірю, не все я можу говорити на екран. Я відповідальна людина. У вас є сумніви? Є сумніви, тому що в нашій державі жодного резонансного злочину до цього часу не було розслідано до кінця. Це знову говорить про професіоналізм слідчих органів, оперативних підрозділів. Давайте дочекаємося. Я дуже хотів би, щоб наша Служба безпеки в суді довела і показала, що ефективно працює наша контррозвідка, і докази в суді прийняті,
і є засуджена людина. Ви знаєте, в 2004 році ми затримали трьох розвідників, які приїхали, на жаль, одна із західних країн, наша дружня країна, вона знала, що вони приїхали на нашу територію і хотіли на 200 мільйонів доларів зброї в нас купити для того, щоб передати в Іраку повстанцям, які підтримували Саддама Хусейна, а в той час наша бригада знаходилась там. І ви знаєте, ми довели за півроку, ми не тільки їх заарештували, довели до суду. Вони визнали свою провину. Ми їх екстрадували після цього, але ви десь в пресі бачили про це? Тобто спецслужба, вона ж не працює на ефір, на заяви гучні. До речі, це була одна із кращих операцій контррозвідки за всю історію існування спецслужб. Давайте професійно все робити. Я не можу нічого сказати про полковника Шайтанова. Я хочу вірити, щиро хочу вірити, що Служба безпеки і контррозвідка у нас працює професійно. Але щоб в це повірити остаточно, треба мати рішення суду. А ви знайомі з Валерієм Шайтановим? Ніколи його не бачив і не знаю. В мої часи, безумовно, я поцікавився, він був в Альфі Служби безпеки, але він, очевидно, був на такій посаді, що я, як голова служби, за рік з невеликим ніколи з ним не пересікався. От, до речі, про 2014-те, ви про Альфу згадали, я хотіла якраз про... 14-й чи 4-й? Ні, 14-й. Його звинувачують саме в 14-му. Що тоді спецпідрозділ, зам командира якого він був, Альфа, я маю на увазі, вони відмовились знищувати блокпости терористів тоді біля Слов'янська, коли виходив Гіркін. І Гіркін саме завдяки цьому начебто закріпився тоді у місті. І саме ця інформація, що всередині Альфа з цього приводу тоді і розпочалися, ну, якийсь конфлікт, тому що особовий склад не зрозумів цього рішення. Ви думаєте, ми повинні зараз займатися, коментувати чутки? Могло це бути чи ні? Все могло. В цьому світі все може бути. Мене здивувати нічим неможливо. Але в цьому світі дуже загрозливо, коли на телебаченні ми з вами говоримо про чутки. Треба говорити про серйозні факти. Я ж не буду вам говорити, що, припустимо, у мене була інформація, що коли Гіркін виходив, наші два літака, вони повністю знаходились в тій зоні, повністю екіпіровані зброєю відповідною. Вони могли просто знищити цю колону. Вони двічі запитували базу про дозвіл на те, щоб знищити. І двічі з бази їм було негативно сказано. Навіть мені доповідали, що один із цих пілотів, майор, після цього звільнився з Збройних сил. Який Шайтанов і яка Альфа в той час могла вирішувати питання політичне про недопущення Гіркіна в Слов'янськ? З точки зору знання, прийняття рішень і як працює система, все може бути, але я не вірю, що Альфа могла в ті часи приймати самостійне рішення на подібні речі. Ви знаєте, що я не пам'ятаю, в ті часи ви перепровірте, чи був взагалі призначений керівник антитерористичного центру. У нас була об'явлена антитерористична операція. Керувати повинен перший заступник голови Служби безпеки. Це взагалі був злочин з точки зору закону, Конституції. Коли йде війна, коли об'явлена фактично мобілізація, надзвичайний стан, особливий період, згідно закону про оборону. І в цей час не Міністерство оборони, не Генеральний штаб керує бойовими діями, а називають антитерористичну операцію на наших патріотів, волонтерів. Замість закону військового часу діє закони цивільного часу. Десятки, сотні, а зараз і тисячі були заарештовані ті, хто захищав перші дні і пішов без всякого наказу по волінню серця свого. Їх потім арештовували за це. І в цей час, навіть об'явивши антитерористичну операцію, був звільнений попередній, зрозуміло, при Януковичі, але новий головою Служби безпеки, новий керівник, не був призначений декілька місяців. То яким чином Альфа могла якісь дії діяти, коли очільника не було? Які прикази повинні бути письмові? На кому політична відповідальність за це? Політична відповідальність на тій політичній силі, яка прийшла після другого Майдану до влади.
Вони отримали владу, отримали ресурси державні, фінансові, кадрові, але вони не були готові воювати і не хотіли воювати. І ну, якщо президент Трамп навіть сказав, що ну, якщо б я був на місці Обами, я б не допустив те, що відбулося в Криму. А Гордона нещодавно інтерв'ю дав президент Лукашенко, я ще його не бачив, але маленькі уривки, які є, де він сказав, я б воював в Криму до кінця, я б не пішов. Ну, мені західні дипломати в НАТО ще в 2014 році говорили, на моє питання, чи дійсно була порада від ваших держав не провокувати в Криму Путіна? На що перший заступник старя НАТО, якого знав раніше по роботі в США, він сказав: пане генерал, я не знаю, хто міг такі давати поради. Я зараз в Брюсселі, не в Вашингтоні, але я не вірю, що такі поради йшли, могли з вищого рівня західних держав. Навіть якщо посли західних країн неофіційно порадили вашому керівництву не провокувати, це не значить не захищатись. А хто вам буде допомагати, якщо ви не захищаєтесь самі? Тобто, оце питання, безумовно, до цього часу, воно на поверхні лежить. Ті, хто мав вищу політичну владу і повинні були в військовий час ставати верховнокомандуючим, по вертикалі віддавати накази, брати на себе відповідальність, письмові накази. Ну, ви говорите питання, але відповідь дуже так несміливо, там ледь чути, що Крим здали, там продали. Я думаю, що, вочевидь, ви це чули, але відповіді там, як на прес-конференції, ніхто ніколи не вийде і про це не скаже. Вочевидь. Рано чи пізно все таємне стає явним. Нема терміну давності подібних злочинів, а це злочини. Є Конституція, був закон про оборону. До речі, закон про оборону, про національну безпеку, це третій, четвертий рік. Я якраз перший заступник Ради безпеки приймав участь в підготовці, їх прийнятті. Вони прекрасно діяли і працювали. Саме цікаве, що якраз за час президента Порошенко вони ці закони зруйнували. Вони прийняли новий закон про національну безпеку, який тільки назву має американську. А вони зруйнували, якщо б вони перевели американський, на українську мову і прийняли, пам'ятник їм треба поставити. Там чітка відповідальність, хто за що відповідає. Там посадові оклади навіть прописані. Там прописані навіть соціальні гарантії агентури закордонної. Там написано, як координуються силові структури. А вони все запутали. Вони зробили вертикаль командування в Сполучених Штатах при війні. Дві людини приймають рішення. Вище воєнне командування Сполучених Штатів. Це президент і міністр оборони. У нас зараз вели 5 чоловік. Нас вели зараз верховнокомандуючий, головнокомандуючий, головнокомандуючий об'єднаних сил. І розберіться зараз між міністром оборони і начальником генерального штабу, хто за що відповідає. Вони настільки все запутали законодавством цим і зараз продовжують, щоб навіть розібратися потім прокуратура, вона не розбереться, а хто за що відповідає. Кінців не знайти. Немає закон з часів римського права. Так. В зворотньому дії з точки зору покращення. Тобто, все одно вони вчиняли свої дії по закону, які діяли в той час. І якщо була політична воля у нинішнього президента розібратися в цих питаннях, це якраз він повинен, як гарант Конституції, би, спонукати відповідні органи, починаючи з Генеральної прокуратури, розібратися в цьому питанні. Тому що люди, які в той час діяли подібним чином, якщо вони зараз знаходяться при владі, ви розумієте, що ніхто ж нас з вами не може захистити від можливих їх подібних боягузьких, непрофесійних дій, які об'єктивно роблять шалений удар по безпеці оборони держави. З приводу безпеки, Донбас, зміна в тристоронній контактній групі, пішов Кучма, Леонід Кравчук. Вже, ну, суспільство не схвально, але там суспільство ніхто не питав стосовно, не схвально висловилося стосовно цього призначення. Ну, суспільство не повинно на це впливати. Ми про це і не говоримо. Ваша точка зору або ваша думка з приводу ефективності нового представника України? Я з великою повагою відношусь до першого, другого президента, які були верховні командуючі.
як кадровий офіцер, їх обирав мені народ України. Я ж не був там членом політичних партій чи симпатиків, але я бачив їх роботу. Вони робили багато помилок, але вони, їхні недоліки, це недосяжні вершини для послідуючих президентів після них. І це, що другий президент все можливе робив в Мінську, в форматі, в якому він нічого не мог зробити. Це ж формат йому хто? Президент Порошенко запропонував. А що ж може? А другий президент, так. Він також, перший. Він останній, перший президент. Перший президент, він пішов знову на амбразуру. Він останнє своє здоров'я віддає, щоб зробити. Але формат, в якому вони знаходяться, це Mission Impossible, це місія нездійснена. Не цей формат, Будапештський меморандум. Весь час я повторюю, у нас є міжнародний договір, який відповідно до Віденської конвенції є обов'язковий для всіх підписантів. Те, що Росія його не виконує, це не значить, що ми сказали, це папірець бумаги. Звертайтеся, але офіційно, дипломатичними нотами. Скликайте консультації, садіть ядерні держави за стіл та і виробляйте механізм. Їх намагаються, слухайте, ну цей Будапештський меморандум, я не хотіла просто на нього час витрачати. Він не здійснений, тому що всі апелюють. Не виконує Росія. Як ви змусите Росію виконати? Як ви змусите перемогти другу ядерну державу і агресора, якщо навіть ви в студії розумна, талановита, ви говорите, та не хочу на чого втрачати часу. Ви експерт в міжнародному праві. Ні, так просто я кажу. Міжнародне право, ну у нас в руках золота акція. Чому цю акцію не застосували за останні 5-6 років? Чого тому що бояться? Тому що ті, хто прийшов до влади в 2014 році, так. Захід прекрасно розумів, які є по офшорним рахункам рухи. Він прекрасно розумів, що вони роблять речі, і Захід відслідковував все це, при яких він би міг би сказати, слухайте, хлопці, ідіть, ви не можете цього робити. Але на рівні не державних лідерів тих країн, але серед посольств їм могло би сказати, слухайте, не дратуйте Росію, ну не хочемо воювати. Ну нащо нам всередині Європи після 45-го року війна? І це мовчазне стало Будапештський меморандум. Ну не хочемо сідати за стіл із другою ядерною державою. Нам треба з Росією в Сирії вирішити питання, в Лівії вирішити. Ну так само і сказали ж, мабуть. Одну хвилинку. Ну це національні інтереси цих західних держав і Росії, а наші? А говорити про це? А чому про це не публікувати Le Figaro, Le Monde, New York Times? Називати речі своїми іменами. Право на нашій стороні. Якщо ми весь час будемо голову ховати вниз, якщо ми... Це клаптик паперу. Ну, добре. Ні, тобто публікація... Це вийде так. Як Манхеттен купили за ящик віскі. І індійці більше нічого не говорять. Ми віддали третій ядерний арсенал в світі, який збільшив американську це безпеку, зрозуміло. Як ніхто. А що вам не зрозуміло? Мені не зрозуміло, от ви зараз апелюєте до західних медіа. Тобто публікація в цих поважних медіа. Це буде впливати на виборців там. Це ви, Британію говорили історія. Ви знаєте, як Британія війшла в Першу світову війну? Уряд Чемберліна не хотів захищати Францію. А Прусія все робила за те, щоб Британія залишилась нейтральною. І перший лорд Адміралтейства Черчилль, це військово-морський міністр, він на засіданні уряду сказав, що у нас є протокол, підписаний з французами, що їх ескадра захищає наші інтереси Середземного моря, а ми захищаємо їх в Ла-Манші. І ми повинні виступити на стороні Франції, якщо Німеччина піде в війну. Більшість членів уряду сказали, ми не знали цього клаптика паперу. Що ви нам, лорд Адміралтейства, показуєте це? Він сказав, це не клаптик паперу, це питання честі Британії. І вони війшли. Тобто залежить від, хто очолює уряд, залежить від того, які сили, а саме головне, все ж таки, там є демократія, там є думка суспільна. У нас в Америці 1 мільйон американців. Америка могла багато зробити нам більше по Будапештському меморандуму, чим вона зараз робить. Британія двічі нам посилала сигнал, що вона готова. Британці перші в Парижі зібрали серед послів, а британський парламент навіть прийняв відповідну резолюцію, що уряд британський так діяв. Але якщо ми говоримо, ви
журналіст. Я вас запитую, ми не говоримо, я не політик. А нас слухають люди, і вони вважають, ну, папер. Тобто ми здаємо самі свої козирі. Це треба апелювати до наших політиків. Я нічого не здаю. Ви кажете, залежить від демократії. Я залежу від часу прямого ефіру. Залишається хвилина, не можу не запитати. Місцеві вибори, ваша партія іде. Безумовно, я в цьому впевнена, буду брати участь. До Києва балотуєтеся на посаду мера чи ні? Про це багато писали. Партія приймає участь, рішення прийнято. І ми сподіваємося, що з підтримкою наших виборців і симпатиків, Божою поміччю, у нас буде фракція в Київраді. Ми хочемо рідне місце своє, нарешті почати з нього, з відбудови. Чи я йду на мера? Ну, дуже багато про це йде певних спекуляцій. Не прийнято рішення політради. Соціологічні опитання, останні, які були, навіть показують, що там, ну, важко буде війти в друге коло, але в другому колі там, наче пишуть, гарантована перемога. Але вибачте, ну наразі це рішення не прийнято. І я особисто, у мене амбіцій таких нема. Але політрада буде вирішувати ближче, десь через 2 тижні. Ви про це дізнаєтесь. Обов'язково. Ми подзвонимо, запросимо, почуємо. Дякую вам за ефір. Дякую вам. Дякую щиро. Запрошуємо принагідно ще раз. Вас. Задоволенням. Запрошуйте, завжди прийду. Ігор Смішко був з нами. Ми побачимо завтра 20:00. Зараз новини.